МВС оприлюднило переговори бойовиків про теракт, що стався 3 дні тому. Тоді на Тверезі бійці терористичного батальйону «Оплот» розстріляли автомобіль швидкої на блокпосту біля села Широке під Маріуполем. Загинуло 3 людей – лікар, водій, поранений, якого везли до лікарні. Ось ці записи. Алло, здравствуйте, що можу, докладую. Там на блокпосту на Широкому, понял, як на базу їхати. Слушай, позвонил только швейчный командир. Они расстреляли скорую помощь, прикинь, там 3/300, 2/200. Кто расстрелял? Они на блокпосту, они пьяные, он говорит, вышлите МГП, помогите, что делать, я не знаю, они звонят с блокпоста. Значит, подъедь туда, разберись во всем и позвони мне, доложи. Хорошо, я выезжаю, хорошо. Алло, здравствуйте. Да. Сейчас 2/200, 1/300. Потом уже 3/200. Приуленный? Да. 3/200. Сейчас я дам начальнику блокпоста, сейчас могу. Херово дело, ребята, может быть. Херово может закончиться это дело, с этим делом строго. Да я знаю, что строго, но команды не было раскрывать оружие. Да ясный пень, кто бы команду дал по скорой помощи. Короче, бойцы сами открыли огонь по скорой помощи. Да, да, чуть меня не тоже. Так а что это за бойцы такие нервные? Ну, я знаю. Это кто? Оплот бойцы? Да, да, оплот. Служба безпеки України затримала диверсанта на прізвисько Краб. СБУ встановила, що влітку у складі батальйону «Восток» він влаштовував теракти біля населеного пункту Піски. У вересні він перебрався у звільнення від терористів міста Донбасу, де збирав розвіддання для організації терактів і створював мережу інформаторів.